Понеділок, 24 липня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Починаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Окупанти гатять по цивільних. Вчора обстріляли Синельниківський район. У Великомихайлівській громаді поранена жінка. У той момент вона їхала у авто, її у стані середньої тяжкості шпиталізували. Ввечері та вночі ворог з артилерії декілька разів гатив по Нікопольщині. Вчора пізно ввечері ворог вдарив по Мирівській громаді Нікопольського району, застосувавши важку артилерію. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Моторошна ніч для Одещини. Росіяни 4 години атакували область іранськими дронами. Три безпілотники знищила наша протиповітряна оборона. Однак її влучання окупанти вдарили по портовій інфраструктурі. Постраждали 6 людей. Снаряди зруйнували ангар із зерном. Також пошкодили резервуари для зберігання вантажів. Бачимо, що ворог продовжує цілеспрямовано атакувати портову інфраструктуру нашої області і півдня нашої держави. Власне, дуже багато роботи як у військових, як і у вищого військово-політичного керівництва нашої держави для забезпечення захисту українського зерна. А наші захисники за тиждень звільнили понад 16 квадратних кілометрів території на Південному фронті та в районі Бахмута. Про це повідомляють у Міноборони. Лише за останню добу ЗСУ ліквідували 660 окупантів. Підбили 11 танків, 13 бронемашин та іншу техніку противника. Отруївся продуктами горіння та отримав черепно-мозкову травму. Під час пожежі у Зеленодольську постраждав чоловік. Зайнялось у його квартирі на 4-му поверсі. Звідти йшов їдкий дим. Рятувальники вивели на свіже повітря ще 2 жителів. Власника оселі шпиталізували. Вогонь приборкали за 40 хвилин. Їхній фронт – це палати та операційні. Саме там люди у білих халатах щодня борються за життя кожного пацієнта. Напередодні Дня медика, який відзначаємо 27 липня, ми розпочинаємо цикл сюжетів. Про тих, хто цілодобово рятує людей в умовах повномасштабної війни. Катерина Нічик поспілкувалась із героями медичного фронту. Олександр понад 30 років лікує людей із гострими отруєннями. Розповідає, свою спеціалізацію обрав ще під час навчання. Тоді проходив практику у реанімаційному відділенні. Там і звернув увагу на складні випадки інтоксикації. Чому це цікаво? Тому що тут багато роботи. Тому це цікаво. Від початку повномасштабної, каже Олександр, роботи у відділенні стало ще більше. Тепер тут допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Змінився і напрям роботи. Ми надаємо допомогу всім пацієнтам, не тільки з гострими отруєннями, а й з гострою нирковою недостатністю, з важкими пневмоніями. Ну, тобто працюємо все, що можемо, те й робимо. Пані Інна за спеціальністю психіатр. Свій напрям роботи обрала ще за часів студентства. Розповідає, раніше до її спеціалізації ставилися з осторогою через методолікування, що панували раніше. Втім, запевняє. Сама ця спеціалізація, вона не несе якісь карательних чи наказательних мероприятий, тому люди, коли зіштихаються з цим просто в виді консультації, вони потім розуміють, що це зовсім нічого страшного нема і не завжди вона навіть включає медикаментозну терапію, а просто якусь роз'яснювальну роботу чи якісь інші методики. Дмитро з родини медиків завжди знав, що буде хірургом. А от яким саме, не міг визначитися, аж допоки не прийшов на практику до торакального відділення. Торакальна хірургія – це складна хірургія, тому що ми працюємо з великими судинами, рядом серце, і всі судини, які входять або виходять із легені, вони зв'язані з серцем. Після того, як побачив цю роботу, мені вона сподобалась більш за все, і дуже люблю її, виконую з удовольствием. У відділенні, розповідає Дмитро, проводять складні операції на грудній клітині. Здебільшого видаляють злоякісні пухлини легень та молочних залоз. Від початку повномасштабного, каже, робота відділення змінилася.
Буквально за добу лікарям довелося перетворитися на військових хірургів. На теперішній час ми працюємо цілодобово. Тобто цілодобово оказуємо допомогу військовим, проводимо оперативні втручання, також працюємо, допомагаємо роботи в інших відділеннях. Працювати від початку Великої війни стало складніше, кажуть лікарі. Пацієнтів побільшало тоді, як багато професіоналів виїхали за кордон. Втім, на втому медики не скаржаться. Щодня одягають білі халати та вступають у бій за кожного свого пацієнта. Полишати роботу не збираються, запевняють, медичний фронт триматимуть до останнього. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.